Вітаю вас на першому міському тема дня. Мене звати Руслан Дроздов. Сьогодні перша країна Європи, Естонія, визнала російський режим терористичним. Що нам, українцям, з цього? Про це ми поговоримо прямо зараз. З нами на онлайн-зв'язку Денис Кузьмін, експерт з міжнародних відносин. Вітаю вас. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, дійсно, Естонія визнала Росію країною-терористом. Що нам, пересічним українцям, та що нам, державі, яка зараз вже восьмий місяць під війною, що нам з цього? І що загрожує Росії від того, що Естонія її визнала країною-терористом? Ну, ми маємо бути вдячними Естонії, що вона, що може, то і робить. Вона має досить складні відносини і історичні, і зараз практичні з Федерацією. Тому, звичайно, це початок можливого процесу для розгляду такої подібної справи у міжнародному суді. Це не може бути автоматично. Звичайно, міжнародний суд розглядає якісь справи, коли це узгоджено з обома сторонами. Тобто, звичайно, нинішній режим Росії ніколи не визнає легітимність такого суда, який буде розглядати тероризм чи злочини проти людяності, які скоїли, наприклад, російські військовослужбовці. Але окрема країна може розпочати справу розгляду таких злочинів на території України. Україна визнає, Естонія визнає, якісь ще країни можуть. І це може бути накопичуватися такий матеріал вже не тільки в такому пропагандистському ключі, тобто якісь повідомлення, боротьба наративів, як зараз кажуть, що це підживлює наш військовий дух, але і суто міжнародно правовій площині, що треба наробляти, накопичувати цей матеріал, щоб це було по аналогію за злочинами на території колишньої Югославії, де багато справ і проти сербів, і проти хорватів, проти різних. Тобто такі речі мають бути дуже фахово задокументовані. І цей процес може початися тільки, коли якась країна звертається з поданням. Зараз в Естонії це закон, тому вони можуть як країна апелювати до Міжнародного суду, це раз. Естонія завжди була налаштована негативно до Росії, це зрозуміло з її історії, але зараз і з приводу того, зачиняти чи не зачиняти кордони, да, пускати росіян, там візи і все таке інше, тому що Естонія на кордоні з Росією, в принципі, вона, її територія найбільш вразлива, хоча це і країна член НАТО, Євросоюзу, якщо ми пропустимо якусь подальшу агресію зі Сходу. Пане Кузьмін, скажіть, будь ласка, от ми розуміємо, Естонія, складні відносини з Росією, якісь історичні фідбеки і так далі. А ось, наприклад, найголовніші наші партнери, візьмемо Англія, Франція, візьмемо Америка, чому вони затягують з цим рішенням? Чому вони, які не так залежать від Росії, не можуть ніяк признати її країною-терористом? Хоча вони це визнають у якихось політичних промовах деяких і президентів, і інших людей. А ось як країна вони не признають поки що, вони навіть не розглядають ці питання. В чому питання отут? Ну, я думаю, що тут декілька аспектів. Перш за все, великі країни, навіть такі як Німеччина чи Франція, у них більш ширші геополітичні інтереси. Це не те, що вони там залежать від Росії чи не залежать. Вони мають більш глобальні загальноєвропейські інтереси, і вони мають бути усвідомлювати необхідність подальшого балансу в Європі, де Росія там терористична чи яка там небудь інша, вона все одно враховується в цих інтересах. Це ми маємо усвідомлювати як реальність. Тому якщо малі країни, вони можуть, вони не обтяжені якоюсь відповідальністю за загальноєвропейську безпеку, тому їм в принципі це легше зробити, тому що це дуже відповідальний крок, наприклад, чи для Франції, чи для Німеччини, там почнуться питання, а де ж всі там докази, да? Тобто це не просто то, що для нас є очевидним,
А для пересічного француза це ще треба доводити. Да? Тобто це треба бути, щоб це були справи, доведені судами. І такий початок, коли одна з країн Євросоюзу розпочинає цю роботу, то це, в принципі, добрий сигнал для того, щоб потім не було таких ось якось відкатів назад. Тобто, а потім ми почнемо далі business as usual. Після таких визнань business as usual вже не буде можливим. Да, тому що, в принципі, за Естонію можуть бути інші країни, Балтії чи там Польща, і це вже не дасть змогу Євросоюзу потім почати справи business as usual. Це такі кроки на більш віддалене майбутнє, я вважаю. А поки що це просто плюси в наш військовий дух, в антиросійський наратив, який накопичується в Європі, і це, звичайно, важливий аспект війни. Війна ведеться не тільки на фронті, а в ідеологічній площині за мізки чи за уми, світогляд мільйонів людей. І такі новини, така інформація, такі зміни в законодавстві окремої країни, це все тільки підкріплює і дає, унеможливлює якісь зрухи в проросійському напрямку в Європі. І це є, я вважаю, найважливішою частиною цього процесу, а не тільки суто практичний, да, такий. Ну, ви знали терористами, це ж має ще бути якісь інструменти для того, щоб це подолати. Але без такого попереднього законодавчого закріплення цих понять в майбутньому і неможливо буде розгляд ніяких справ в міжнародному суді. Тобто це необхідні речі як практичні, так і в ідеологічній площині, я вважаю. Пане, я дякую вам за час, дякую за роз'яснення, за вашу точку зору і бажаю вам мирного життя. Навзаємно, все добре. Дякую. Хочу нагадати, що з нами на онлайн-зв'язку був Денис Кузьмін, експерт з міжнародних відносин. Ми бажаємо всім нам, всім українцям мирного життя. Тримайтеся, залишайтеся на першому міському і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.